У Росії знову поскаржилися на атаку безпілотників на Орловську область. Там вранці 27 травня горіла паливна заправна станція у місті Лівни. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Відомо, що на станцію впав БПЛА, пошкодивши частину фасаду. Ще один дрон нібито прилетів на ту ж станцію, коли туди для усунення наслідків приїхали співробітники оперативних служб. Відомо, що загинув водій пожежної частини. Ще троє співробітників служб постраждали.